Благословенный Бог наш, завжди, ныне и по всех час, и на веки веки. Твої сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині і по всіх час і на віки віки. Будьмо уважні. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти святий єси, Боже наш, і во святих спочиваєш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, по всіх час, і на віки віки. Thank you.
щоб сподобилися ми слухання Святого Євангелія Господа Бога молім. Премудрість прості, вислухаємо Святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання. Пресвятая Діво Маріє, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Пресвятая Богородице, Квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, покрови світу ширші від облаків, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, потіхо
заплаканих радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятає Богородице, спаси нас. Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятає Богородице, спаси нас. Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятає Богородице, спаси нас. Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятає Богородице, спаси нас. Великій милості Твої молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, Господи.
Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніви і нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Молимо Тобі, вислухай, Господи, ласкаво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися городові цьому, і святому храму цьому, і всякому городові, село і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, і міжособної брані, щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної і свої погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко. І милостивий, будь милостивим, владикона, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Умилінням усі голови преклонивши, Господу помолімся. Господи, помилуй. Наша предання, надія наша Богородице, замість серці наші пристановище, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.